Телеканал КРТ представляє. На непідконтрольній території більше 10 випадків захворювання на коронавірус. Це попередня інформація, яку оприлюднили сьогодні на кабінеті міністрів міністр внутрішніх справ Арсен Аваков. Він запропонував ввести певні обмеження на час запровадження карантину. Ми пропонуємо режим обмежень для іноземних громадян 100% по пунктам зіткнення нашого на пунктам пропуска. І ми пропонуємо пропускати громадян України, які мають реєстрацію на неокупованій території, для того, щоб мати більший контроль. Зараз ми маємо інформацію попередню о 12 случаях коронавірусу, які є розповсюджені в Горловці. Тому ми повинні зробити контроль. Тоді, з вашого... Тобто, якщо громадянин України мешкає в Горловці, тобто, наприклад, не підконтрольний нам окупованій території, має там місце реєстрації, він не може бути пропущений на територію України, поки діє карантин. Власне, пане Владиславе, ви, як колишній депутат, один з найяскравіших депутатів, які були в партії регіонів. Всі знали, що хто такий Владислав Лукян, не треба було пояснювати. Але при тому всьому, наскільки я знаю, що ви родом теж з Донецька, так. І вас не теж болить. І на вашу думку, це чи не використовується от сама ситуація з коронавірусом, з поширенням коронавірусу, для того, щоб навпаки нас ще більше розвести? Ну, давайте посмотрим на эту ситуацию. Если мы видим про риски для Украины и пробуем оценить их с точки зрения здравого смысла, то риск занесения коронавируса в Украину, он идет от, ну, на сегодняшний день больше из Европы, потому что Украина, открыв границы и получив безвиз, мы стали активно общаться со странами Евросоюза. И мы знаем, что больше западной области, не хочу разделять, но тем не менее, больше людей из Восточной Украины ездили на заработки в Россию, а большая часть людей, которые потеряли работу на Западной Украине, ездили в Европу, в том числе в Италию, Польшу. Чехия, известно. Я сам величины, я в курсе. Германию, то есть, ну, в основном в Евросоюз ехали. А Восточная Украина ехала работать в Россию, кто-то в Казахстан, Беларусь, кто-то в Китай, но это небольшое. В основном разделились те, кто ездили на заработки в Россию и в Европу. Мы видим, что Россия приняла достаточно жесткие меры по вирусу, и на мировых новостных лентах не слишком много информации о заболевших есть, но это единицы. По Европе мы видим сотни трагических последствий, особенно в Италии. С Италией у нас достаточно тесные связи. И здесь, наверное, нужно реально, оценивая ситуацию, более четко контролировать разными тестами, возможно, очаги распространения и заболевших.